Було кілька пусків керованих авіабомб, кілька заходів, принаймні три влучили у місті Харкові. Одне відоме місце – це центр міста, фактично адміністративна будівля. Знову сотні вікон, житлові будинки, досить серйозно пошкоджено знову приміщення обласної лікарні. Наразі у нас відомо про шістьох людей, які отримали відповідні, ну, тобто поранення внаслідок цього там удару. Ну і безпосередньо попередньо це була керована авіабомба.